Мистецтвознавець Анатолій Пастушенко розповідає, що його здивували роботи Номеди Чурльоніти, а картини Наталі Захарчук бачить перше. Це навіть і не абстракція, це якісь картини вигляду, я б назвав їх навіть перформансного вигляду. Бо мене здивували оці цвяхи дуже. Я їй сказав, напевно, ти вже всі цвяхи в хаті забрала. Вона каже, ні, що в мене трішки лишилося, але каже, я вже цвяхами більше займатися не буду. Картини цієї панянки я бачу вперше. Ну, це, можна сказати, такий гобеленного типу, але оскільки вона абстрактного типу це зробила як колаж, воно вписується в цю архітектуру, яка тут є підвальна. Для глядача буде цікаво прийти і подивитися різні техніки, якими оперують майстри, також споглядати якісь концептуальні речі, теми, які вони хотіли нам подати. А в основному це такі твори, вони більше для емоції, для того, щоб відчути світогляд і світосприйняття авторів. Василь Андрушко представив свої скульптури. Є як і нові роботи, так і 15-річної давності. Виконані в техніці дерева, шамот, скраплені металу, там, ну і таке. Ну, часом навіть з колажовим підходом. На виставці можна побачити 8 картин Наталі Захарчук. Працювала вона над ними 2 місяці. Кожна робота по-своєму, вони, по-перше, різні і по тематиці, і по композиції, по колориту, по структурах. І тому з кожною було цікаво працювати, та якби своєрідне випробовування для мене в якійсь мірі, пошук того виразу, того образу, який я би хотіла побачити в кінцевому результаті. Ініціатором виставки є Номеда Чурльоніти. Каже, що роботи, які представила сьогодні, не її формату. Коли я зайшла в це приміщення Вагамундо, мені дуже сподобалося це пространство, і я задумала зробити цей проєкт. Малювала я на досочках, клеїла цвяки, всякі асамбляж називається цей такий стиль. Триватиме виставка до 30 травня. Тетяна Куліковська, Олег Головашкін, ЮА «Карпати».